Чи знали ви, що в українських водах живуть риби з зеленими кістками, які світяться в темряві, що самці виношують дітей замість самок, і що одна риба може пробити дно човна своїм хвостом? Сьогодні ми покажемо 10 найдивніших риб України, від яких ти будеш в шоці. Дивись до кінця, там тебе чекає справжній монстр наших вод. Приємного перегляду. Морський дракончик – найнебезпечніша риба Чорного моря. Звучить як з фентезі, але цей маленький монстр реально існує. Довжиною всього 20 сантиметрів. Він ховається в піску, виставивши назовні тільки очі та отруйні шипи на спині. Його отрута настільки сильна, що один укол, і ти відчуєш такий біль, ніби тебе вкусила гадюка. Отрута атакує твою нервову систему, викликає параліч кінцівок, порушення мови, а в тяжких випадках – навіть смерть. Ти спокійно ходиш по мілководді, а він уже чекає під ногами. Недарма рибалки називають його морською змією. Зовні він схожий на звичайного бичка, тому багато хто хапає його голими руками і шкодує за секунду. А найстрашніше – його отрута залишається небезпечною навіть після смерті риби – до 4 годин. Морська корівка або зірогляд – найдивніша риба нашого узбережжя. Її очі розташовані не збоку, а на горі голови, ніби вона постійно дивиться на зірки. Звідси й назва. Ця хитра рибина закопується в пісок повністю, залишаючи на поверхні тільки очі-телескопи, що обертаються в різні боки, як у хамелеона. Вона чекає, коли дрібна рибка підпливе близько. І бах! Один рух, і жертва з'їдена. Найцікавіше – її тіло вкрите товстим шаром слизу, який викликає хімічні опіки. Якщо візьмеш її голими руками, шкіра буде пекти, як від кропиви, тільки в 100 разів сильніше. Морський коник – єдина риба на планеті, де самець виношує дітей. Так, ви правильно почули, не самка, а тато. Самка відкладає ікринки в спеціальну кишеню на животі самця, і він носить їх 3 тижні. Його живіт роздувається, наче він вагітний. А потім він народжує. Так саме народжує. Від 2 до 1000 маленьких морських коників за раз. Морські коники плавають вертикально, а їхні очі рухаються незалежно одне від одного, як у хамелеона. Вони можуть дивитися вперед і назад одночасно. А ще вони можуть змінювати колір, зливаючись із фоном. Від сірого до яскраво-жовтого за секунди. Але є проблема. Через свій екзотичний вигляд їх майже винищили на сувеніри. Тепер вони в Червоній книзі України. Сарган – риба, яка виглядає як з фільму про динозаврів. Його щелепа витягнута, як дзьоб птеродактиля, повна гострих зубів. Рибалки називають його морська щука. Але найдивніше – його кістки зелені. Не жартую, ти варив юшку, а вона стає кольору фісташки. Багато хто думає, що це радіація, але ні. Це пігмент білівердин із жовчі риби. Абсолютно безпечно, але виглядає моторошно. Він ганяється за хамсою зі швидкістю блискавки і може вистрибувати з води на кілька метрів. Були випадки, коли він влітав у човен і поранив рибалку своїм гострим дзьобом. Скат-хвостокол – це жива зброя нашого моря. До 2,5 метрів завдовжки і 20 кілограмів ваги. Його хвіст озброєний зазубреним шипом до 35 сантиметрів, який працює як гарпун. Він ховається в піску, чекаючи здобич, як справжній кіт. А якщо на нього наступити, він блискавично закидає хвіст і вколює з такою силою, що може пробити гідрокостюм, гумове взуття і навіть дно легкого човна. Шип покритий отрутою, яка викликає параліч, падіння тиску, блювоту й судоми, у важких випадках – смерть. А найстрашніше – шип залишається у жертві, а у ската виростає новий. За життя він може відростити їх десятки. Хвилиночку. Ми вкладаємо душу в кожне відео, щоб показати вам дива України. Якщо цінуєш нашу роботу, підпишись на канал, натисни дзвіночок і постав лайк. Це найпростіший спосіб нас підтримати. А для тих, хто хоче допомогти ще більше, посилання на донат у описі під відео. Завдяки вам ми робимо контент краще. Дякуємо. А тепер зустрічайте наступну рибку. Білуга – найбільша риба наших вод. До 5 метрів завдовжки і тонни ваги.
Це справжній динозавр, який пережив льодовиковий період і живе понад 100 років. Це родич акул, але без зубів. Вона засмоктує здобич як пилосос, ковтаючи рибу і раків цілком. У минулому вона піднімалася Дніпром аж до Києва і навіть Гомеля. Але тепер, через греблі гідроелектростанції, вона у морі. На жаль, білуга майже вимерла. Браконьєри винищили її заради чорної ікри, яка коштує $1000 за кілограм. Зараз її розводять штучно і випускають у море, але популяція на межі. Її вилов суворо заборонений, а штраф за її вилов становить понад 100 тисяч гривень за один екземпляр. Вона занесена до Червоної книги України. Катран – єдина акула, яка постійно живе в Чорному морі, до 1,5 метра завдовжки, сіра із білими плямами і 2 отруйними шипами на спині. Але не бійся, вона не атакує людей. Катран полює на хамсу, тюльку і бичків на глибині понад 100 метрів, де холодна вода. Вона боїться шуму і рідко підходить до берега, але якщо її спіймати, обережно, шипи на плавцях виділяють отруту, яка викликає сильну пухлину. Катран вагітний, 22 місяці. Самка народжує до 12 живих малюків, які відразу готові до самостійного життя. Морський чорт. Найхитріша риба Чорного моря, до 1,5 метра завдовжки, із величезною головою, яка займає половину тіла. Він виглядає як монстр із фільму жахів. На його голові є живе вудилище, довгий промінь із приманкою на кінці, яка рухається ніби хробак. Морський чорт ховається на дні, махає приманкою, і дрібна риба підпливає. Один рух, і вона в його гігантській пащі. Він може ковтати рибу такого ж розміру, як він сам. Його рот розкривається, як капкан, і засмоктує все навколо. А ще він може затримувати дихання на 2 хвилини, щоб не видати себе. Скорпена або морський йорш – риба-хамелеон нашого моря. Вона може змінювати колір і зливатися з камінням так, що її неможливо помітити. Але це не для гри в хованки. Скорпена – отруйний хижак. На її спинних плавцях є шипи з токсином, який викликає сильний біль, набряк і тимчасову непрацездатність кінцівки. Вона ховається серед каміння і чекає, коли здобич підпливе впритул. Один рух і дрібна риба з'їдена. А якщо на неї наступити, то укол шипа тобі надовго запам'ятається. Після скоєння воєнного злочину, а саме підриву Каховської ГЕС у 2023 році в Чорне море, повернулися риби, яких не бачили 20 років. Морські коники, мармурові краби, морський судак – всі вони з'явилися знову. Чому? Бо вода стала солонішою, і вони знову почувають себе як вдома. Але екологи кажуть, що після катастрофи море змінилося назавжди. Деякі риби вимерли, інші повернулися, а треті – нові види тільки приплили. Наприклад, корейський кам'яний окунь тепер ловиться біля Одеси. Море живе, змінюється, і ми навіть не знаємо, які дива воно ще приховує. Якщо зустріли цих рибок, не чіпай руками. Наступив на дракончика чи ската. Промий рану теплою водою, приклади щось холодне і біжи до лікаря. Побачили морського коника? Не чіпайте на сувеніри, він у червоній книзі. Пам'ятай, море їх будинок. Яка рибка вразила вас найбільше? Пишіть у коментарях, ставте лайк, якщо сподобалося відео. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові дива природи. До зустрічі і пам'ятайте, море ховає більше таємниць, ніж ми думаємо.